Свято замість паніки з нагоди започаткованого президентом Володимиром Зеленським Дня єдності на подвір'ї Київської обласної державної адміністрації урочисто підняли державний прапор під виконання національного гімну оркестром головного управління поліції Київщини. У заході взяли участь голова Київоблдержадміністрації Олексій Кулеба, його заступники, депутати обласної ради та громадськість. Ще вночі, з вчора на сьогодні, нас лякали тим, що буде в нас якісь провокаційні дії тощо. І для того, щоб запобігти будь-яким інформаційним нападам з боку інших країн, президент вирішив зробити День єднання всієї країни. В кожному куточку країни, в кожному місті Київщини буде сьогодні піднятий прапор. І будуть зроблені всі інформаційні заходи для того, щоб запевнити людей, що все спокійно в нашій країні. Ми всі працюємо, держслужбовці знаходяться на своїх місцях, виконують свої обов'язки.